Ще поговорити про ситуацію між ми запросили до студії військового експерта, офіцера НАТО у запасі Ігоря Козака. Дякую, Ігоре, що ви знайшли сьогодні для нас час. Отже, як ви прокоментуєте взагалі ситуацію з цим збитим літаком сьогодні? Хто це міг зробити? Як це могло статися? Ну, найперше, це величезна трагедія, тому що загинуло, як ви сказали, 295 людей невинних, людей цивільних, людей, які взагалі по суті не мали жодного відношення до цього конфлікту. Поки що починається розслідування, я думаю, не будемо забігати наперед, щоб вказати якісь деталі, ми ще їх не знаємо. Але, думаю, враховуючи те, що, по-перше, це сталося на українсько-російському кордоні, на території, яка контролюється так званими сепаратистами проросійськими. По-друге, що українські збройні сили не вживали в цей час взагалі якісь ракет земля-повітря, враховуючи також те, що так звані сепаратисти, вживаючи російську зброю, ракети, збивали вже неодноразово українські вертольоти і українські літаки. Я думаю, ймовірність того, що це зробили саме російські проросійські сили за допомогою російської зброї, є досить високою. Чи якщо проводити таке розслідування, по-перше, це воно його дуже складно проводити, тому що територія контролюється сепаратистами, і все ж, тобто, хто може насправді ефективно провести це розслідування? Чи повинні це бути якісь міжнародні сили, НАТО, Пентагон? Абсолютно, я думаю, це повинні бути міжнародні сили, я думаю, це будуть міжнародні сили. Як ми бачимо сьогодні, зразу, по суті, за раховані години після цього випадку, прем'єр-міністр України Яценюк заявив про готовність України співпрацювати по повній програмі з міжнародною спільнотою в цьому розслідуванні. Це важливо тому, чому? Тому що потрібні фахівці, експерти, по-перше, а по-друге, потрібна незалежна думка, а і по-третє, треба зробити все так, щоб ні Росія, ні так звані сепаратисти не могли звинувачити Україну. Я думаю, це є дуже важливо. Я задоволений тим, що саме це розслідування починається на міжнародному рівні. Я знаю, що ви передбачали, що якась подібна трагедія може бути ще декілька тижнів тому. Що ви, чого ви боялися в цій ситуації? Не то, що я передбачав, знаєте, я не є якимось ясновидячим, але от 3 тижні буквально тому український депутат, мій добрий знайомий Олег Медуниця, приїжджав в Канаду, ми були з ним безпосередньо в Отаві, мало спілкувалися з канадськими чинниками на досить високому рівні і підносили цілу низку питань. І одне з питань, яке було нами, особливо Олегом Медуницею, піднесено, що зараз існує ця проблема і побоювання, що всі ці зброї, особливо ракети класу земля-повітря, які надаються Росії, Україну, які, до речі, українські військовики, силовики вже не раз конфісковували, і це є докази, це не є якась спекуляція, що ці ракети зараз є в руках так званих сепаратистів, кримінальних елементів, і що ці ракети, ця зброя буде використовуватися проти цивільних літаків. І це питання ми підносили, щоб Канада зацікавилася цим, і, можливо, це питання треба було піднести на Об'єднаних Націях, безпеці, Ради безпеки ООН і на міжнародному рівні. Бачу зараз, що ці вже ракети використовуються, напевно, і це ми бачимо. Маємо наслідки цієї трагедії. У Конгресі Сполучених Штатів закликають надавати Україні військову допомогу експертів. Наскільки ефективною могла бути така допомога, якщо б вона таки надалася в тому масштабі, яку просять українці? Я думаю, що ця допомога би була дуже зараз ефективною, тому що, як бачимо, цей конфлікт, він розгорається. Росія перекидає на українську територію чим більше найманців, і ми бачимо ескалацію подій в тому сенсі, що чим раз поступають найновіша зброя, поступає важка зброя, і Україні, напевно, потрібно також від сучасного озброєння, потрібно засобів контролю над українським кордоном, потрібно безпілотних літаків, які б могли контролювати і допомогти українській стороні в цьому сенсі. Також Україні потрібно фахівців. Дивіться, на Заході дуже багато уваги приділяється Збройних силах в НАТО системам контролю, так званих Command and Control Centers, де вся інформація стікається, опрацьовується ефективно. В Україні вони стараються це зробити, наприклад, цей центр АТО, так би мовити, але на цьому відповідному рівні професійному вони ще не працюють, тому що просто не було досвідку. Вони зараз досконалюють, але до цього рівня ще не дійшли. І думаю, ця допомога би була дуже вчасною і дуже суттєвою. Але я б також хотів наголосити, що українці не повинні себе тішити якимись ілюзіями. Mm-hmm. Так, допомога є Заходу суттєва, я думаю, вона є велика. Це політична економа, це є економічна, це є фінансова, це реверсні проставки газу, і вона буде збільшуватися. І от зараз українські діаспори, ми лобіюємо і в Канаді, і в Америці, і в Європі, щоб ця допомога була і військовою. Але на першому місці Україні повинні пам'ятати, що треба надіятися тільки на себе, а тоді вже хтось інший, можливо, допоможе. Дуже дякую вам, Ігоре, і успіхів вам у роботі. Yeah.
І нагадаю, що гостем студії був військовий експерт, офіцер НАТО у відставці Ігор Козак.